Вітаю в ефірі. 4 жовтня чотирилапі та їхні господарі відзначають Всесвітній день тварин. World Animal Day покликаний привернути увагу людства до прав тварин та їхнього добробуту, оскільки щодня вони опиняються на межі зникнення. Про життя чотирилапих друзів поговоримо з гостем нашої студії, кінологом Тимуром Батищевим. Раді вітати. Доброго дня. Тимуре, перше питання до вас. Головний месендж роботи вашого центру поводження з тваринами – це кожен чотирилапий з історією, з минулим має право на родину, чи не так? Так і є. Яка б не була у тварини попереднє життя, яка б не була в неї історії, кожна тварина має право на свого господаря, на свій дім. Безперечно. І про основні принципи роботи вашого центру поводження з тваринами. Центр займається відловом, стерилізацією, вакцинацією безхатніх тварин, ті, які перебувають у місті. Також у нас в центрі знаходяться тварини, які колишньо домашні, ті, які втратили господаря, ті тварини, які, наприклад, неможливо випустити до міста. Це ті тварини, які ми маємо шукати господаря. Це в основному це собаки, які прийшли по серйозним випадкам агресії, собаки, які з крупних порід, алабай, вівчарки, стафи, підбулі. Навіть є на сьогоднішній день навіть є канекорсо. Тобто таких тварин ми випустити не можемо, таким тваринам ми шукаємо господаря. Тимуре, а як вони потрапляють до вашого центру? В основному собаки потрапляють від лову. Тобто ці собаки переміщаються по місту, ми їх відвалюємо і привозимо до центру. Якщо собака не об'являється господар впродовж 2 місяців, собака стерилізується, вакцинується і потім вже будемо пристраювати, шукаємо господарів. Ну, потрапив гавчик до вашого центру, так? Які послуги надаєте чотирилапим клієнтам? От що далі? В першу чергу собака прибуває, собака потрапляє на карантин. Тобто це 10 днів вакцинація і 10 днів карантин на сказ. Тому що ця хвороба є спільною для людини і тварини. За потреби проводиться обробка від гельмінтозів, від екзопаразитів. Потім собака проходить процес стерилізації. Після персійного періоду собака повертається на місце відлову. Ви кінолог, так? Так. І у чому, власне, полягає ваша робота з тамтешніми чотирилапами? Моя робота полягає це вигул тварин, адопція, соціалізація, робота з тваринами, які прийшли по агресії. Детальніше розкажіть, що ви робите конкретніше? Я можу навіть привести приклад. Так, будь ласка. Недавно до нас прийшов американський стаффордширський тер'єр Тайсон, собаці 7 років, собака приїхала по агресії, собака реально виявила агресію на людей. Він приїхав, я з ним почав працювати. 2 неділі собака на сьогоднішній день повністю соціально адекватна. Собака підходить до людей без агресії. Собака йде до людини. Поділіться, будь ласка, своїми професійними навичками. Як вдається, власне? В першу чергу собаку потрібно любити. Потрібно любити свою роботу. Потрібно дуже багато знань. В першу чергу це психологія поведінка собаки. Це знати породу, знати те, що собаці потрібно по породі, те, що потрібно собаці. Це все знати, тобто тварині потрібно дати, а потім від неї вимагати. Угу. А чи знайомий вам такий факт? Собака, як і дитина, може вивчити від 200 до 5000 слів. Більше того, собака здатна освоїти основи математики, наприклад, навчитися рахувати і впорядковувати цифри за зростанням. Так, такий факт відомий. Це здебільшого тварини, які знаходяться серед людей з цуценяти, ті, які займаються. Це може, ну, не всі породи, скажімо так, але більшість собак, якщо займатися, вони згідні. На сьогоднішній день у Америці проводять тести собак. Собаки-розвідники. Тобто їх одягають спеціальне спорядження. І собака зробить 3 кроки, собака зробила. Поверни голову направо, поверни наліво, ляж, відійди. Тобто таким образом собака почне працювати.
Про інтелект собак кілька слів. Він у всіх різний у них, так? У них усіх різний так само, як у людей. Кожна собака є індивідуальністю. Тобто в них є своє життя, в них є своя спільнота, в них є свій язик жестів. Собаки спілкуються тілом, вони показуються. Але не кожна людина це вміє розуміти. Угу. А як же зрозуміти тварину? Дуже довго вчитися і дуже багато працювати з тваринами. Тільки так. Добре. Тимуре, чи взагалі додає позитив у вашому життю така праця з тваринами? Так. На роботу йду, як на свято. У мене є свої улюбленці, ті собаки, якими займаюся кожен день, тому що собаки цього потребують. Є собаки, котрі потребують уваги також. Ти собаки увагу туди даєш, потім дивишся, як собака почне працювати, почне з собою співпрацювати. Це йде віддача, це дуже великий позитив іде. Угу. А чи здатні собаки розрізняти емоції людські? Так. Собаки розрізнають всі емоції. Це зв'язано з запахом, це зміною запаху тіла людини, це зв'язано з гормонами. Собака відчуває, коли людина в стресі, то він це відчуває, він відходить, навіть намагається заспокоїти, привернути до себе увагу, вивести з цього стану. По цьому типу працюють собаки, каністерапевти, наприклад, з людьми, які пройшли АТО, бойові дії. Тобто, коли людина зациклюється, починається стрес, собака це бачить, вона з цього стану людину виводить. Угу. Навіть так. Будь ласка, скажіть, у вас у центрі є породисті собачки? Так. Угу. На сьогоднішній день в нас знаходяться алабаї, стафи, підбулі, канекорсо, такси, хаски і німецькі овчарки. З якими вам найцікавіше працювати? З любовими породами. Це вівчарки, це алабаї, це ті собаки, які повинні працювати. Вони до цього народження. А найбільше? Найбільше алабаї. Угу. І чим особлива ця порода? По-перше, це собаки-аборигени. Цій породі більше, ніж 2000 років. По-друге, ці собаки не люблять слабих людей. Вони підкоряються лише сильним. Угу. Скільки станом на сьогодні взагалі в вашому центрі перебуває тварин? В середньому центрі перебуває постійно 350-300 тварин. Це постійна цифра. Продовжіть, будь ласка, месендж. Собака – це друг, тому що… Вона народжена бути біля людини. Отак. Прокоментуйте, будь ласка. Собака була перша тварина, яка адаптувалась, пристроювалась до людини. Вона є провідником людини з першого дня, і вона його є другим компаньйоном і охоронцем. І, звісно, про родину для гавчиків ваших, так? Скільки за місяць ваших чотирилапих знаходить родину? Ця цифра не є постійною, тому що кожного разу вона може змінюватися. Може бути приблизно 2-3 собаки за місяць, може бути 20 собак за місяць пристроєно. Угу. Це все залежить, не від нас, а від людей. І як відбувається механізм оцей, коли люди беруть собачку додому? В першу чергу люди приїжджають до центру. Я зараз ставлю одне питання. Навіщо вам собака? Для чого? Які умови? Я не віддаю собак на ціп. Це основне. Якщо собака потрібна квартирна, така як двоквартирна, я покажу ту собаку. Я можу привести декілька варіантів собак, люди доходять, люди дивляться, приглядаються. Якщо собака сподобалась, собаку виводимо на адопцію, собака спілкується з людьми, люди дивляться, підходять, чи собака, чи ні. Я розповідаю про собаку, те, що я знаю, я розповідаю про породу, якщо собака породиста. І люди тоді вже оцінюють свої сили. Якщо вони в змозі собаку взяти, якщо вони в змозі дати їй собаці те, що їй потрібно, вони думають, що так, вони собаку беруть. Якщо приїжджають і вибирають собаку серйозної породи, адопція може бути до 10 днів. Тобто люди приїжджають до мене до центру, беруть собаку, собаку ходимо, ми вигулюємо собаку, займаємось. Я собаку переводжу на людей. Я показую всі нюанси. Я знайомлю людину з собакою, собаку з людиною. Я об'ясняю всі емоції, як собаку працювати. Аби не було далі
непотрібних проблем ні для мене, ні для людей. Або люди повноцінно могли оцінити силу і здатність собаки. І такі собаки також їжджають додому. Тимуре, скажіть, будь ласка, адресу вашого центру, щоб наші глядачі могли за бажанням приїхати і взяти собі чотирилапого друга. Юридична адреса у нас Привітна 56, але вона це юридична адреса. По факту ми знаходимося, краще нас шукати на Google карті, центр поводження з тваринами міста Кривий Ріг. І раді там таким гостям? Ми завжди раді гостям, тим людям, які бажають приїхати погуляти з собаками, які хочуть вибрати собі друга, які просто бажають приїхати допомогти. На жаль, таких людей єдиниці. Я вам дуже вдячна за розмову. Про життя чотирилапих мешканців у центрі поводження з тваринами говорили з гостем нашої студії, кінологом Тимуром Батищевим. У студії для вас працювала Ірина Павленко. Хай щастить!